Варе, що діти більше року не навчаються у шкільному приміщенні. У чому причина? Фермери з Тернопільщини отримали трактор та сівалку від благодійників із Сполучених Штатів Америки. Благодійний фонд, склад якого згорів після ракетної атаки, отримав допомогу від Швейцарії та нове приміщення. Це приміщення початкової школи-ліцею номер 1 на вулиці Шевченка у Збаражі. Зараз діти тут не навчаються. Їх перевели до приміщення старшої школи. Займаються не щодня, бо не вистачає класів і укриття не розраховане на таку кількість дітей, розповідає мама двох школярів Юлія Дудрак. Ми ходимо на навчання через день, то й через два. Чому наші діти не можуть відвідувати школу кожен день? У нас не було до цього бомбосховища. Батьки своїми власними силами, часом робили бомбосховище, чистили його, вичищали, для того, щоб дітки могли відвідувати школу. Сьогодні батьки зібралися, щоб обговорити проблему з директоркою навчального закладу Оксаною Богатюк. У приміщенні початкової школи не навчаються більше року, розповідає жінка. В даному корпусі навчалося 320 дітей. 21 червня 2021 року прийшли ДНЧС з перевіркою, написали нам акт, відповідно, визначили недоліки в 13 пунктів. Після акту зробили припис. Основні недоліки – немає пожежної сигналізації і сигналізації оповіщення. Поки приміщення приводять у відповідність до вимог Державної служби з надзвичайних ситуацій, дітей перевели на навчання в корпус до старшокласників на вулиці родини Білинських, розповідає Оксана Богатюк. Потрібно було оці двері, яким 125 років, перекинути, щоб вони відкривалися в сторону евакуації дітей. Працівники це зробили ліцею. Тут були дерев'яні горючі панелі, які також були небезпечними. Панелі зняли. Оцей зал, де харчуються дітки, тут була вимога МЧС зробити евакуаційний вихід на випадок пожежі. Ось тут є двері. Також на вимогу надзвичайників у підвальному приміщенні початкової школи облаштували укриття. Виконали 11 з 13 вимог, зазначених в акті обстеження служби з надзвичайних ситуацій, каже Оксана Богатюк. Все, що в силах було педагогічного колективу і працівників ліцею, ми усунули. Крім пожежної сигналізації і системи оповіщення. Ми не маємо на це грошей. Я звернулася до засновника про виділення коштів. По сьогодні засновник коштів не виділив, відповіді нам не дав. За коментарем ми звернулися до Збаразької міської ради, яка є засновником школи-ліцею номер 1. Ситуацію нам прокоментувала виконувачка обов'язків начальника управління освіти Тетяна Панасюк. Збаразькою міською радою для закладу освіти Збаразький ліцей номер 1 на 2023 рік виділено кошти у сумі 713 100 гривень. З них, згідно проектно-кошторисної документації, 387 257 гривень – це кошти, виділені на виконання робіт і влаштування пожежної сигналізації. Оскільки ця сума перевищує встановлені законом суми для укладання прямого договору, відповідно була оголошена тендерна процедура. На запитання, чи зможуть школярі навчатися тут очно з початку навчального року, Тетяна Панасюк відповіла. Сьогодні ми визначили переможцем певне підприємство. 5 днів можуть з дня визначення переможця можуть тривати процедури оскарження цих дій, які ми вчинили. І тоді, десь орієнтовно на 22-23 травня, ми очікуємо договір із підприємцем, який визначений переможцем для проведення цих робіт. Поки тривають тендерні процедури, учні перших-четвертих класів продовжують навчатися у приміщенні старшої школи. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.
Василь Чамбул та Юрій Климук – співзасновники аграрного підприємства «Вівачеві Долішньому». В сільському господарстві працюють майже 20 років. Зараз мають 6 працівників і 145 гектарів землі. Ми все життя займалися насінням, але так як насіння займає між такий сезонний характер роботи, нам треба було задіяти працівників своїх круглорічно. В нас, в моїх партнерів, вони самі родом з Тернопільського району, батьки, родичі тут живуть, мають свої паї. І ми вирішили, що ми зможемо ті паї самі обробляти, самі вирощувати на них ті чи інші сільськогосподарські культури. Василь Чамбул розповідає, що розпочинали свою діяльність із техніки українського виробництва, яка була у вжитку. Ти виїжджав в поле, тобі щось зламалося, ти мусив їхати шукати запчастину, це все робити. Вона не мала тої потужності, відповідності не могла зробити ту роботу, яка потрібна. Цього року підприємці звернулися в Міжнародний благодійний фонд «Жнива перемоги», фундатором якого є благодійник із Сполучених Штатів Америки Говард Баффет, розповідає Юрій Климук. Заявку на техніку для посівних робіт подав Василь Чамбул. Вони нам скинули бланк заявочки, де потрібно було вказати площу, яку ви маєте або у власності або в оренді, тобто кількість земель, які ви обробляєте, потім фінансову звітність відповідності, як ви здійснюєте свою господарську діяльність, і заявку про те, яка саме техніка вам потрібна. Від фонду «Жнива перемоги» підприємці отримали трактор і сівалку. Максим Зубастич – механізатор, він готує техніку до виїзду в поле. Через війну Максим переїхав з Херсонщини, вдома також працював в агросекторі, а тепер отримав роботу в Івачеві Долішньому. Але вдома таких тракторів не було, були МТЗ, ЮМЗ, а тут вже більш вища комплектація. Дуже потужний трактор, файна сівалка, дуже широка, не треба дуже багато ганяти по полі. Юрій Климук розповідає, щороку засівають пшеницю, ячмінь, сою, соняшник і кукурудзу. Він каже, війна вплинула на роботу підприємства. І всі, хто зачепилися, і війна, і хлопців забрали трохи на війну, і дехто пішов добровольцем. І це все наклалося, і ціни зросли на паливо і на добрива. А на насіння, на жаль, на зерно впали. Через то дуже великі складнощі. За сприятливих умов агропідприємство завершить посівні роботи цього тижня. Господарство невеличке, маємо в розпорядженні техніку ще радянських зразків. За словами Юрія Климука, до початку жнив підприємці знову звернуться у благодійний фонд. Труднощі долаємо всіма зусиллями, тим більше, що порівняно з тим, що відчувають ті хлопці на передовій, це взагалі не труднощі, це якісь такі незначні маленькі проблемки. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. У парках Тернополя проводять профілактичну дезінфекцію проти кліщів. Директорка підприємства, яке цим займається, Лідія Бойко, розповідає, що роботи розпочали 18 травня. Проводяться акараційні заходи у всіх парках міста Тернополя. Вчора ми провели обробку в парку Шевченка, сьогодні ми працюємо в парку Сопільче. За словами Лідії Бойко, препарат, яким кроплять траву та кущі, безпечний для здоров'я людей і тварин. Обробляють рослини за допомогою електричних та пневматичних оприскувачів. Обробка парку проводиться двохкомпонентним інсектицидом. Він не несе загрози для людей та тварин, але все ж таки ми рекомендуємо утриматися від прогулянки парком, для того, щоб уникнути якихось, можливо, алергічних реакцій. Створюється трошки неприємний запах на першому початку обробки, але потім він швиденько осідає в навколишньому середовищі і людям не варто переживати. Тернополянка Галина ходить через парк Сопільче майже щодня. О, на мене дуже насідають кліщі. Я не маю права через ліс перейти. Кліщі, вони чіпляються людей, і щоб вони не чіплялися, бо люди мають проблеми. Тернополянка Юлія Починок розповідає, її ще не кусали кліщі. Я працюю в Тернопільському національному медичному університеті Горбачевської. У нас є лабораторія експериментальної медицини. І постійно до нас звертаються пацієнти, які мають ураження від кліщів.
За словами Лідії Бойко, 23 травня оброблятимуть парк національного відродження, 24-го – парк здоров'я та старий парк. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Гуманітарну допомогу зі Швейцарії розвантажують на новому складі благодійного фонду «Світло реформації». Це перша вантажівка, яку приймають після ракетного удару по Тернополю. Нагадаю, вночі 13 травня через російську атаку згоріли складські приміщення. Серед них був і гуманітарний склад благодійного фонду «Світло реформації». Це така збірна допомога, яка екстрено виїхала в сторону Тернополя і взагалі для України. Тому що, як ви знаєте, ми мали завантажуватися на південь, все згоріло. І вони відразу першим відгукнулися, першим направили цю допомогу різну. Там і продукти харчування, і певна гігієна, звісно ж таки, одяг приїхав. Тобто все для цивільного населення. А ми зараз плануємо, так як планували, відправити на Одещину, на Миколаївщину, Херсонщину, тобто південь. І відразу у нас постійно ми на Харківщину, Крупіння відправляємо туди. Привіз гуманітарну допомогу Степан Козодой. Чоловік родом із Лисичанська. Каже, зі швейцарською організацією місіонерства та милосердя «Світло на Сході» співпрацює з 2014 року. 2014 року на Донбасі надивився вже багато. І такі події, як зараз у Тернополі, ми вже їх бачили і дуже шкодуємо, співчуваємо, що це твориться на нашій рідній Україні. Іван Гонтар каже, збитки, завдані ракетною атакою «Світло реформації», досі підраховують, але наразі вони складають більше 10 мільйонів гривень. Новий склад «Світло реформації» безкоштовно надав благодійний фонд «Подоляне», каже керівниця фонду Тетяна Чубак. Коли Іван звернувся, це було беззаперечно, нам просто треба трішки, я кажу, Іван, дай трішки часу, я дуже співчуваю, я розумію, що потрібна підтримка. Він каже, фура вже їде в п'ятницю, вже в п'ятницю будуть тут на місці. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Спортсменка Вероніка Щербанюк репетирує танцювальну композицію у вишитому костюмі. Дівчина розповідає, орнамент взяла з вишиванок рідних. Це мій костюм для виступів. Я в ньому виступаю на змагання. Ми придумали його разом з моєю командою. В нас в команді мій тренер, наш художник, дизайнер і кравчиня. Я впевнена, що цей костюм мені принесе ще багато перемог, тому що цей образ є моїм образом. Мені він дуже подобається і ця композиція складена дуже гармонійно. Вероніка каже, танцювати вирішила під українську народну пісню. Поставила композицію хореографиня Марія Халупа. На змаганнях вона каже, все, я буду танцювати Марічку Чичері. В моменті її зробили і ми зразу взялися. Взагалі Вероніка в нас вона така дуже весела. І якраз ця музика вона така була запальна і вона більш передає Вероніку. Вероніка Щербанюк розповідає, спортивною аеробікою займається з 5 років. Нині тренується тричі на тиждень. Тренування я зазвичай починаю з розминки. Ми бігаємо, потім розминаємось у колі, проводимо розминку, щоб в нас не було травм. Плюс в мене додаткові тренування, індивідуальні заняття з моїм тренером для того, щоб удосконалювати композицію. Мій шлях був нелегким, тому що з моєю групою я була, як кажуть, гидким каченям. Але велика праця дала свої плоди. І мені здається, зараз я достойна виступати на таких змаганнях такого рівня. Наталія Олексюк тренує Вероніку 13 років. Каже, дівчина готується скласти норматив майстра спорту. Розпочала свою спортивну кар'єру Вероніка в першому класі. На той час я ще була її вчителем фізичної культури. І на протязі цих років вона проявлялася дуже з різних сторін і проявляла себе як досить креативна, така і чуйна, і можна так сказати, дуже радісна дитина. Ми з нею пропрацювали стільки років і досягли вже кандидата майстра спорту. Вероніка увійшла до збірної України зі спортивної аеробіки. Каже, брала участь у змаганнях в Болгарії і Чехії. Наразі готується до чемпіонату України у Києві. Зараз головне – боронити нашу Україну на нашому спортивному фронті, щоб, я думаю, такими виступами, такими колоритними нашими виступами показати, що ми можемо, ми сильні, що ми переможемо не тільки на фронті нашому головному, а ще й на спортивному, на мистецькому і на всіх інших фронтах. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.